Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві трьох людей. У Миколаєві побудують естакаду. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Підозрюваного у потрійному вбивстві затримано. Про це повідомив перший заступник голови Нацполіції Євген Коваль. 48-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві трьох працівників заправки, поліція затримала за місцем проживання в Інгульському районі Миколаєва. Він виявився колегою загиблих. І раніше вже притягувався до відповідальності за незаконний обіг зброї. Поліція відкрила кримінальне провадження за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Злагодженими діями співробітників карного розшуку управління стратегічних розслідувань та інших оперативних служб та підрозділів Миколаївської поліції було встановлено місце знаходження зловмисника. Ним виявився 48-річний колега загиблих. Сьогодні о 12:20 до поліції надійшло повідомлення про те, що на автозаправній станції, розташованій на вулиці Новозаводській, знайдено тіла трьох вбитих співробітників станції. Їх побачила дружина одного з них. Свідками були також двоє водіїв вантажівки, які заїхали сюди для заправки. Ми просто чекали в черзі заправитись. Об 11:00 сказали, будуть працювати. Об 11:00 нема. О котрій? О 12:20 зателефонували до поліції. Підійшли до жінки, вона істерично плаче. Ми тільки запитали, що там трапилось. Думали, що током вбило, бо світла не було. А Валерій зайшов, а там, каже, жах, море крові. Підозрюваному, коли його провину буде доведено, загрожує від 10 до 15 років ув'язнення. Олександр Гресь, Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаєві побудують нову естакаду. Мостовий шляхопровід над залізницею вирішить транспортні питання, пов'язані з діяльністю підприємств морегосподарського комплексу. Про це йшлося під час розширеного засідання на території спеціалізованого морського порту «Ольвія». Залізничний переїзд на проспекті Богоявленському. Жителі Корабельного району розповідають, поїзди тут ходять часто. Що тут частенько так буває, їдеш, запізнюєшся і стоїмо, буває по 20 хвилин, поки аж не пройдеться вся череда. Бо тут в основному товарні состави йдуть. Дуже часто перекриваються, велике скоплення транспорта, дуже велике. От, і потім це саме, і люди йдуть, ждуть поки переход, і з дітками ждуть. І сильно багато диму випускається тепловозами. От. А тут рядом больниця, і це все йде на больницю. Ну, діло в тому, що це ж железну дорогу то не перекриють, просто що мост поставлять, щоб менше було скоплення транспорту. Спочатку варіантів, де будувати шляхопровід, було 4, зокрема й тут. Голова адміністрації Корабельного району Олександр Цуканов каже, не всюди будівництво дозволяють рельєф та комунікації. По об'їзній в районі переїзду по Остапа Вишні з розрахунком підйому транспорту, який не має перевищувати 15 градусів, не виходить зробити його технічно. Хлібзавод, гаражний кооператив, заправна станція і одразу ж йде житловий фонд. Оптимальних варіантів залишилось два. Перший участок, він коротше, обща длина 1000. Перша ділянка, вона коротша, 1370 метрів. Вона починається від існуючої дороги по вулиці Самойловича за котельною заводу МГЗ і виходить на об'їзну в районі повороту. Друга ділянка 1760 метрів зі шляхопроводом 700 метрів. Друга ділянка дозволить на час будівництва не перекривати дорогу. Миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич говорить, від бізнесу очікують співфінансування. Для того, щоб зрозуміти, скільки це коштує, потрібно розробити техніко-економічне обґрунтування. Після цього буде розроблено проєкт, і після цього буде зрозуміло, скільки вартує цей проєкт взагалі. І шукати вже джерела фінансування, чи це буде державний бюджет місцевий і бізнеса, чи це буде місцевий бізнес, чи це взагалі буде бізнес. Для того, щоб розраховувати свою власну участь, кожен з сьогодні присутніх бізнесменів хоче бачити, яка вартість цього об'єкта. Ми сьогодні розглянули дві можливості, на яких є вільні ділянки і технічна можливість побудови цього. Що буде дешевше і вигідніше, якраз повинна сказати техніко-економічне обґрунтування.
Олександр Сінкевич каже, коли кількість перевалки вантажів буде збільшена, що планується після запуску на повну потужність спецпорту «Ольвія», транспорт на переїздах стоятиме частіше. Аби не чекати, пропонують рухатись над коліями новою дорогою. Вартість робіт з прокладання естакади складає щонайменше 200 мільйонів гривень. Поки закупки, поки процедури, поки експертизи. Якщо прагматично підходити, то це весна 21-го. І сума, як мені здається, вийде більше, ніж 600 мільйонів. Якщо 21-й рік з розрахунком інфляції, то мені здається, ви праві. Катерина Балієва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Передаю слово Ірині Федоровській. Ми ж з вами зустрінемося о 8:00.